Привіт! Покажу вам, ну, дуже стильні, ось такі класні кросівочки для дитини від бренду John Golf. На нашому сайті, до речі, такі ж є ще у рожевому кольорі. Дивіться, як вони класно виглядають. Маємо ось таку потовщену підошву, спеціально розраховану для активних ігор. Зверху цікава комбінація матеріалів. Дивіться, як це класно виглядає. Ось такі елементи. І ніжка буде максимально комфортно фіксуватися всередині за допомогою липучки, ось таких резиночок і м'якого язичка. Всередині дуже зручна, ось така ортопедична устілка. Все дуже м'ягесеньке, максимально комфортно для ніжки, тому однозначно в них буде зручно, нічого не буде натирати і дитинка почуватиме себе комфортно. Щоб вдало обрати розмір для вашої малечі, обов'язково заходьте на сайт ilovemommy.com.ua у таблиці розмірів. Вдалих вам покупок, друзі!